Карантин завершено. 17 лютого всі школи міста відновили навчання. Станом на 14 лютого, за даними Дніпровського міського відділу лабораторних досліджень, рівень захворюваності серед школярів знизився на 27%. Оновлені дані з приводу захворюваності повідомлять наприкінці тижня у п'ятницю. До навчання повернулися 157 закладів освіти. Пропозиції продовжити карантин від шкіл не надійшло. Я нагадаю, 6 лютого на карантин закрили всі середні школи Дніпра та області через перевищення епідпорогу порогу за грипом та ГРВІ.